Дніпрі стартував міжнародний фестиваль дитячого та юнацького естрадно-циркового мистецтва «Яскрава арена Дніпра-2017». Такий конкурс проходить вже всьоме і кожного разу в Дніпровському державному цирку. Этот фестиваль, так сказать, собирает очень большое количество участников. Мы собираем на арене цирка, потому что это цирковое искусство. Сегодня у нас присутствует на этом фестивале около 300 юных исполнителей, а также зарубежные гости, имеется в виду из Молдавии, Египта, Финляндии и Мексики. Дніпровському колективу «Фаворит» всього 5 років. На фестивалі «Яскрава арена Дніпра» вони виступають вже вдруге. Минулого року колектив посів третє місце. Ми будемо удивляти акробатичним етюдом. У нас в номері дуже багато дітей, 34 чоловіка. Дуже багато тяжкої підтримки, сподіваюся на перемогу. Протягом 2 днів учасники показали свої таланти та вміння у повітряній гімнастиці, жонглюванні, клоунаді, пантомімі та інших циркових жанрах. На Україні, як не дивно, діти мають моду на оцей прояв, вияв в циркових формах мистецьких. І дуже добре, що ми об'єднали. Ну, ми маємо сьогодні на 7-му етапі проведення заходу бум на великий попит, бажання дітей реалізовувати саме в цих от формах циркових мистецтв. Оцінювали учасників фестивалю професійне журі, заслужені діячі циркового мистецтва з України та Нідерландів. Критерії – це, прежде всего, правильність виконання трюка. В будь-якому випадку цирк – це трюк. Трюк має бути виконаний качественно і так, як це положено. Ну і є така ізюмінка завжди, як енергетика. Тобто кожен артист має обладати определенной энергетикой. Даже маленький артист этой энергетикой обладает. У фестивалі взяли участь конкурсанти з 13 областей України. Наймолодшим учасникам 5 років, найстаршому – 25. Боротьба за перемогу була складна, каже власник гран-прі Євген. Журі одноголосно визнало його найкращим. Він приїздить у Дніпро вже 5 років поспіль, проте таку високу нагороду отримав вперше. Каже, емоції зашкалюють. Я думав, я не получу, тому що мені дали перше місце. Я думаю, ну все, значить, не моє гран-прі, а тут мені дають гран-прі, і я не знаю. Ну, це як-то, я не знаю, я до сих пір не осознав це ще. Ну, це дуже круто. Хлопець зізнається, ця нагорода дуже важлива для нього, адже свій виступ Євген присвятив своєму батькові. Невозможно, возможно. Ми поставили цей номер за майже 2 тижні, і у нас не було умови. Я тут його перший раз працював. Ми його до кінця не зробили, і прийшлося якось немного імпровізувати. Гран-прі у командному виступі отримали конкурсанти зі Львова. Кажуть, таке яскраве, феєричне та веселе шоу залишиться у пам'яті надовго. Іншим учасникам фестиваль також сподобався. Запевняють, тепер будуть готуватися ще більш старанно. І в наступному році приїдуть боротися за перемогу.